преміум-партнер української прем'єр-ліги. Основний лейтмотив і основна точка, навколо якої має все вертітися у цьому поєдинку, це втрати. Це втрати полтавського клубу. Команда сьогодні грає без Ігора Пердути, без Данила Хрипчука, без Сергія М'якушко, все ще без Володимира Чеснокова і Олександра Скляра. На п'ятьох у цих футболістів зіграно 57 матчів у цьому сезоні. Всі вони є надзвичайно важливими. І уявити собі Ворсту без Ігора Пердути дуже-дуже складно. Як і без Сергія М'якушка вже у цій частині сезону. Після того, як він прийшов до команди, за 4 матчі забив 2 голи. Але вони дискваліфіковані. Знову і зараз передача на Владислава Ваната. Ісенко забирає м'яча руки. Перший момент біля воріт Ворсту. Я очікував, що Брашко буде грати нижче. Це якраз таки легенда київського «Динамо». І ще одні дві легенди київського «Динамо» на ваших екранах. Тимчик. Перед ним виростає одразу захисник. Хороша робота Нестеренка. Нестеренко опускається нижче, допомагає Корнієнку захищатися. Ось помиляється Нестеренко, перехвалив трохи Тимчик. У центр передачі на Ваната. Ванат прокидає м'яч повз захисника, прокидає повз другого. Владислав Ванат пробиває. Заблокував його удар Євген Павлюк, але дуже непогана спроба від Ваната. Перший, насправді, реальний шанс, скажімо так, для київського «Динамо» у сьогоднішньому поєдинку забитися. Владислав Ванат. Ну, удар під поперечину, м'яч летів, Ісенко на місці. Ось це був той самий класичний удар у навіс зараз від Олександра Тимчика. Тому що я впевнений, що виконував він ось тут навіс. Центр відіграє на Брашкаю. Зараз простір перед Шапаренком. Шапаренко набирає оберти, відкидає праворуч на Волошина. Волошин ріже кут під ліву ногу. Волошин, удар! Який сейв від Ісенка. Ось саме тому змінюються флангами два вінгри. Саме тому праворуч іде Волошин, інвертований вінгер, у якого дуже класний удар з лівої ноги. І зараз Волошин красиво м'яч приймає, підпрацьовує собі під ліву ногу. І лівою ногою пробивав під дальню сіку воріт Ворскли. Активніше, активніше на трибунах стає. Є скидка, удар! Який же шанс був, схопився за голову Філіп Родрігеш. Та і я, насправді, теж у коментаторській кабінці схопився за гарнітуру. Який чудовий шанс зараз був, м'яч перелітає Попова і опускається ледь не ідеально на ногу Феліпе. Там залишались лише влучити у площу воріт, але далеко на Ваната, сирота. Ванат приймає, розбирається. Ванат обіграє захисника. Ванат! Який гол красить забиває Владислав Ванат! Владислав Ванат забиває свій 11-й гол у чемпіонаті. І дивіться ще раз, ось він пас від сироти. Ванат не в офсайді. Наскільки м'якенько він приймає лівою ногою. Садить на газон Павлюка, ну і далі розбирається з Ісенком. Ще раз сирота на Ваната, той в один дотик приймає. Пролітає повз нього Павлюк, знову падає. І Ванат красиво розбирається з Павлом Ісенком. Надзвичайно якісний гол від центр-форварда київського «Динамо» та збірної України. Дуже-дуже красиво зіграно. Закидання праворуч, якраз таки в напрямку Крупського. Ось він прийом, Ілля Крупський у штрафному майданчику. Крупський прострілює під удар, Кане! Який сейв! Який сейв! Здається, там Тимчик на лінії воріт опинився. Це момент просто у хайлайт. Який прийом від Ілі Крупського. Ще раз дивимося на 50 метрів передача. Крупський приймає. Прокидає м'яч собі на хід. Віддає ідеальну передачу на Конету. І пробиває. І влучає. І м'яч в голову дійсно влучив тут. Після цього кутового буде у нас невеличка перерва. Так, вона буде дійсно коротенька, 3-4 хвилини. Весна передача у боротьбу. Брашко, Брашко! Забиває Володимир Брашко, робить рахунок 0-2. Дуже часто на стандартах Володимир Брашко опиняється на дальній сіці. І знову м'яч прилітає до нього. І вже не вперше у цьому сезоні ми бачимо, як залишають Брашка одного. І як Брашко цим моментом скористався цього разу, так як і коли він у минулих поєдинках забував в українській прем'єр-лізі, робить рахунок
0-2. Володимир Брашко забиває свій четвертий гол у чемпіонаті. В схожому стилі він забивав у ворота ЛНЗ. У схожому стилі він забивав у ворота Олександрії свій перший гол. І рахунок стає значно комфортніший для київського «Динамо». Сісоко! Сейв від Бущана. Потужний удар від Самбо Сісоко. На місці голкіпер київського «Динамо». Але одразу Морська мала можливість. І порушення правил тут у штрафному майданчику. Владислав Кабаєв з м'ячем на лівому фланзі. Кабаєв низом доводить м'яч і удар в ногу, пенальті у ворота Ворскли. 20-та секунда другого тайму. Передача на Владислава Ваната. І Владислав Ванат отримує удар по нозі. Це пенальті. Микола Шапаренко біля м'яча. Шапаренко забиває у лівий від Ісенка кут воріт. Микола Шапаренко робить рахунок 0-3 у сьогоднішньому матчі. Микола Шапаренко, як би це дивно зараз для нас з вами не пролунало, але забиває свій перший гол у цьому сезоні. Микола Шапаренко, який так пропустив через травму досить серйозний період, напевне, саме тому він і пробив, для того, щоб отримати ось цю впевненість. Микола Шапаренко, який на зборах вже показував класну форму. Єдиний гол у цьому сезоні він забив у кваліфікації до Ліги конференції у матчі проти Бешикташа. Феліпе йде далі. Феліпе лівою ногою. Не вдається удар Феліпе Родрігешу. Хоча красиво ось тут проти сироти Андрієвського розібрався. Зміг залишитись на м'ячі, розкрутився бразилець. Челядін. Удар за межштрафного майданчика. Хороший удар. З підйому так бив, але надворот м'яч полетів після удару 38-го номера на Орскли. Чеш Ярмоленко змінює Кабаєва. І повертається на поле Андрій Ярмоленко. Отримує одразу ж, звичайно, капітанську пов'язку Андрій Глущенко. Ось він Глущенко, низом доходить м'яч до Ковталюка. Ковталюка, Глущенко, удар! І стійка рятує «Динамо», добивання, рятує Бущан! Який же супершанс для Ворскли щойно був! Спочатку Пакаркас воріт, а потім Георгій Бущан врятували. Антон Глущенко дає передачу на Ковталюка, отримує пас у відповідь, красиво пробиває у дальній кут. Дуже близьким був 19-річний хлопець до того, щоб забити свій перший гол в українській прем'єр-лізі. Забити у ворота київського «Динамо». Зараз може бути хороша контратака. Назар Волошин на вільному просторі. Прокидає м'яч собі далі. Набирає оберті Назар Волошин. Паралельним темпом Крупський несеться. Два партнери по національній збірні. Яка передача Шапаренко! 0-4! Назар Волошин зробив абсолютно все. А Микола Шапаренко на початку цього тайму забив свій перший гол у чемпіонаті. І ось він другий гол. Абсолютно класична, хрестоматійна контратака від київського «Динамо». Футболісти Ворскли пішли вперед. Футболісти Ворскли кинулися масово в атаку і намагався тут Крупський допрацювати. Ось вона перша передача від Андрієвського. І Волошин одразу прокидає собі м'яч, а несець просто на шаленій швидкості. Крупський не добігає до нього, пас проходить під ногою Владислава Ваната. Ну і розбирається у цьому моменті Микола Шапаренко. «Динамо!» П'ятий гол влітає в ворота і забиває Андрій Ярмоленко! Андрій Ярмоленко повернувся! Андрій Ярмоленко одразу забиває! Розводить руками Ісенко. Ми не побачили, що розпочалася ця атака. Але ми знаємо, що Андрій Ярмоленко святкує своє повернення до української прем'єр-ліги п'ятим забитим голом у цьому сезоні. Ярмоленко перекинув Павла Ісенка. Ну і так, на повторі зараз ми з вами побачимо, що там було. Не встигли ще насолодитися минулим м'ячем. Якось Ярмоленко. Ще раз дивимося, Сісоко помиляється з передачею, намагається врятувати Бацула, але передача на Ярмоленка просто ідеальна, і йому залишається лише
допрацювати. Ось тут Брашко відтискає Степанюка без порушення правил. Ярмоленко підбирає м'яч. Зараз вихід 4 в 2, навіть 5 в 2, тому що по флангу набирає обертів ще Караваєв. Передача пішла на Караваєва, той ловить м'яч, вони дотик віддає на Пономаренка. І Пономаренко ледь сітку не порвав. Але Ісенко таки забрав цей м'яч. Не вдається Динамо забити шостий, тепер треба повертатись в оборону. Тут 5 футболістів Динамо захищається, класний пас проходить. А момент зараз від Корнієнка! 1-5, забиває Микола Ковталюк! Забиває Микола Ковталюк! Перший гол свій в українській прем'єр-лізі у цьому сезоні. В його активі. Ну і тут, звичайно, коли ми говорили про класичну контратаку, коли забивав свій другий гол Шапаренко, зараз ми говоримо про класичну контратаку в Орскі. 6 футболістів Динамо, 5 футболістів Динамо на половині поля суперника. Розрізна одна, друга передача, не встигає дограти Сирота. І в Орскі один гол відіграє. Корнієнко віддає передачу на Ковталюка. І той замикає простріл з флангу. Та робить рахунок 1-5. Шапаренко. Переведені на Ярмоленка. Ярмолена Самбо Діало віддає. Самба зупиняється. Самба Діало пробиває Ісенко на місці. Ну і на цьому все. Закінчує цей поєдинок Олександр Шандор. Закінчується цей матч з рахунком 1-5 на користь київського «Динамо».